Протягом 3 тижнів десятикласниця Валерія Ковач відвідувала літній університет. За цей час знайшла нових друзів, а головне – визначилася з майбутньою професією. Я змогла побачити, які факультети мені сподобались найбільше. І зараз я, напевно, вже подумала так, що буду йти на юридичний. Я вже давно подумувала над тим, щоб йти туди, але коли ти це бачиш все зсередини, нам показали різні кімнати, або навіть було показове судове засідання, і мене це справді дуже захопило. Школярі розповідають, дізналися багато корисної інформації та запевняють, все було цікаво, ніхто не нудьгував. Мені здається, що все було ідеально, і мені дуже сподобалось саме на тих факультетах, які мене інтересують. Це про журналістику, інформатика, технології. Літній університет у ЖНУ організовують уже вдруге. Торік для 30 учнів, на цей раз з вузом познайомилися 60 учнів 8, 9 та 10 класів. Найважливіше, щоб ви не втрачали контакт один з одним. Я пам'ятаю, в минулому році, коли завершився літній університет, то потім дуже багато було відгуків у Фейсбуці. І діти, старшокласники, були дуже натхнені. І я впевнений, що в цьому році ми побачимо абсолютно більшість тих дітей, які в минулому році у нас були на літньому університеті. Ходили кожного дня, були діти усміхнені, оце саме приємно. І програма була дуже така легка для них, як мені здається, тому що вони були завжди розслаблені і веселі, і щасливі, і йшли з радістю. І в мене таке виникло якраз тепер, коли ми тут спілкуємося, шановні учні, запропонувати нашому керівництву не тільки літній університет, але й подумати над зимнім університетом. Відбирали тільки старанних школярів. Це переможці олімпіад, конкурсів, тематичних дебатів. Вони спілкувалися з викладачами та студентами. Побачили майже всі факультети зсередини, але жодних лекцій, тільки практика та квести, екскурсії. Вони також відвідали зоологічний музей, історію ЖНУ, ботанічний сад, також лабораторію космічних досліджень, планетарій. Відвідали, що от мало хто з Ужгорода взагалі міг побачити, це стародруки наші інкуна були, вони ходили до собору. Тобто майже з усіма структурними підрозділами університету вони ознайомились, вони побачили, як їхнє життя проходить, як буде проходити їхнє життя у студентському середовищі. Окрім позитивних вражень, майбутні студенти отримали сертифікат учасника літнього університету.